Усім привіт! Якщо ви бачите мене на своїх екранах, то це означає лише одне. В ефірі Афіша, і ми з вами починаємо нашу мандрівку культурними місцями Вінниці. Поїхали! 9 жовтня у Вінницькій філармонії на вас чекає неймовірний вечір увертюр. Почуємо всесвітньо відомі оперні та симфонічні увертюри Бетховена, Мендельсона, Лисенка та багатьох інших. Тож обов'язково завітайте та отримайте насолоду від музики, яка торкається струн душі. Початок о 18:00, квитки коштують від 150 до 200 гривень. Самотнє, покинуте своїм господарем опудало, вирушає у пошуках місця на зимівлю. У дорозі він зустрічає таке ж самотнє, як і він сам, лелечоня. Удвох вони долають низку перешкод, чекаючи на весну. Чи впораються із випробуваннями наші герої, дізнаєтесь, переглянувши виставу «Лелечоня і опудало» у театрі «Ляльок». Тож приходьте початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Казкова історія про короля та його донечку принцесу Ярмілку. Злий чаклун силою закляття змусив бідолашку постійно стрибати. Так би й залишилася Ярмілка з трибункою, якби не принц, сміливість та винахідливість якого не допомогла позбутися чаклуна, Баби-Яги та їхніх злих чарів. Аби поринути у цю історію, 13 жовтня приходьте до театру «Ляльок» та переглядайте виставу «Стрибаюча принцеса». Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. 13 жовтня на вас чекає справжня диско-фанкотерапія. Адже гурт «Циферблат» виступить із великим концертом у театрі імені Садовського. Інтелігентна рок-музика та нестримна енергія, улюблені хіти та нові треки. «Циферблат» став головним музичним відкриттям України останніх років і сенсацією нацвідбору Євробачення. Тож не пропустіть можливість почути і побачити молодих перспективних виконавців. Тож приходьте початок о 19:00. Квитки коштують від 390 до 740 гривень. Незабутня прем'єра із улюбленими зірками кіно і театру. 17 жовтня у театрі імені Садовського побачимо неймовірно веселу французьку комедію «Бейбі Бум». Син успішного бізнесмена не хоче вчитися, а хоче одружитися. Різний батько хоче його покарати, але вже трохи пізно. Адже у нього з'явився малюк. Що ж робити? У юного ловеласа голова йде обертом. А виявляється, що його малюк ще й не єдиний. А чим це все закінчиться, дізнаєтеся, переглянувши виставу. Тож приходьте, початок о 19:30. Квитки коштують від 350 до 580 гривень. 20 жовтня у театрі імені Садовського культова вистава про любов і стосунки. Про що мовчать чоловіки? Приходьте дізнатися, чи зможуть все-таки примиритися дві галактики – чоловік та жінка. Та дізнатися, у чому ж секрет щастя у стосунках. Теми, що підіймаються у виставі, близькі усім без винятку. Тож багато чоловіків впізнають себе, а жінки – своїх суджених. Не пропустіть, початок о 18:00, квитки коштують від 250 до 520 гривень. До 20 жовтня у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї діятиме фотовиставка «Гвардія опору», приурочена до Дня захисників та захисниць України. Історичні паралелі між подіями минулого та сучасними викликами побачив реконструктор Віталій Головенько. Разом із Аліною Дикою вони доклали зусиль для створення цього проєкту. Тож приходьте подивитися, музей працює з вівторка по неділю з 10 до 18 години. Вхід на виставку безкоштовний. Друзі, у нас у Вінниці, як завжди, безліч чудових заходів. Тож не зволікайте, обирайте щось до душі, купуйте квитки та насолоджуйтесь. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!